Сьогодні в нас не так багато. Може, це добре, з одної сторони. Проповідь сьогодні буде про гордість. І про те, що Господь здатний упокорити горде серце. Горде серце. І назавжди воно проявляється, що нібито горде серце. Людина може навіть не бачити. А інші люди будуть бачити і не кажуть. І серце звеличується. І Богу недобре це, бо гордим противиться. А людина не знає, а їй не кажуть. На Біблії читає, ну, вроді, все нормально. Прочитаємо зараз ми на прикладі одного із царів. Записано це в книзі Даниїла. На прикладі царя Навуходоносора. Ну, спочатку, хто цей цар був? Цей цар був практично зброєю в руках Господа для покарання ізраїльського народу. Він найдовше прожив, царювавши в Вавилонській імперії. Царював він 43 роки. Десь приблизно 600 років до Різдва Христового. Він народився, 630 років до Різдва Христового народився і прожив 63 роки. Він був наймогутнішим царем Вавилонської імперії. Справжнє ім'я його, як не дивно, Набу. У нас є така структура Набу. Це справжнє ім'я цього царя. А Навуходоносор – це якби псевдонім такий його. Відомий цей цар Навуходоносор тим, що він зруйнував Єрусалим. Бог доручив йому це зробити. Це було сказано в пророцтві, він це виконав, це пророцтво. Ми чули про одне з сіми чудес світу, висячі сади в Вавилоні. Це теж, ну, під його, за часів його царювання було одне з сіми чудес світу в Вавилонській імперії. Були ці висячі сади, сіміраміди, так казали. Висячі сади, видно, це сіміраміда, якби була конструктор цих садів, але царем був тоді Навуходоносор. Ну і, як я вже казав, був знаряддям в руках Божих для виконання Божих намірів. Намірів. От. І сталося так, що одного разу йому проснився сон. Снився сон, і він зібрав багато своїх сатрапів. Ніхто не міг цей сон розтолкувати. Почитаємо, як це було. Це книга Даниїла, 4 розділ. Я, Навуходоносор, був спокійний у моєму домі. Першу вірша читаю. Був спокійний у моєму домі і щасливо жив у моїх палацах. Але я бачив сон, який налякав мене і роздуми на моєму ліжку. І видіння моєї голови збентежило мене. А було дане мною повеління привести до мене всіх вавилонських мудреців, щоб вони сказали мені значення сну. Ну, тоді, кого приводили, ніхто не міг сказати значення сну. А був сон такий, яке значення? Такий сон був. Сон. А видіння моєї голови на моєму ліжку було таке. Я бачив ось посеред землі велике високе дерево. Це дерево було велике і міцне, і висота його сягала до неба, і його було видно до кінців усієї землі. Його листя гарне, і на ньому безліч плодів, і їжа на ньому для всіх. Під ним знаходили тінь польові звірі, і в гілках його гніздилися небесні птахи. І від нього живилося кожне тіло. І бачив я у видіннях моєї голови на моєму ліжку, і ось зійшов з неба Невсипущий і Святий. Невсипущий і Святий. Голосно викликнувши, він сказав: «Зрубайте це дерево,
обрубайте гілки його і обтрусіть з нього листя і розкидайте його плоди. Нехай повтікають з-під нього звірі і птахи з гілок його, але головний корінь його залиште у землі. І нехай він у залізних і мідних кайданах серед польової трави зрошується небесною росою, і нехай буде його частка з тваринами в земній траві. Людське серце відбереться від нього і дасть йому серце звіряче, і пройдуть над ним 7 часів. Повеління невсипущих не визначено і призначено за вироком святих, щоб знали живі, що над людським царством панує Всевишній і дає його кожному, хоче і ставить над ним приниженого між людьми. Такий сон от був цареві, і він не знав, як цей сон толкувати. Тоді було приведено Даниїла, в нього вже був досвід. Один сон раніше Даниїл йому розтолкував і сказав правильно, коли приведено Даниїлові, і Даниїл толкує сон. Почитаємо тулкування цього сна. Валтасаре, нехай не бентежить тебе цей сон і його значення. Даниїл заспокаює його і читає. 17 розділ читаємо. Даниїл починає говорити. Він заспокаює, але разом так каже, що це тобі би ворогам такий сон. І твоїм ненависникам би такий сон, а не тобі. Ну, так Бог розпорядився. Дерево, що ти бачив, яке було велике і міцне, своєю вершиною сягало до неба, і його було видно з усіх кінців землі, на якому було гарне листя і безліч плодів, і пожива для всіх, під яким жили польові звірі, і в гілках якого гніздилися небесні птахи. Це ти, царю, величезний і сильний, і твоя велич зросла і сягла до неба, і твоя влада до кінців землі. А що ти, царю, бачив невсипущого і святого, який сходив з неба, який сказав, зрубайте дерево і знищіть його, тільки головний корінь його залишіть у землі, і нехай він у залізних та мідних кайданах серед польової трави зрошується небесною росою, і з польовими звірями нехай буде його частка, доки не прийдуть над ним 7 часів. То ось значення цього царю. І ось постанова Вавилон Всевишнього, яка спіткає пана мого царя. Тебе відлучать від людей, і твоє перебування буде з польовими звірями, будуть годувати тебе травою, як вола, небесною росою, будеш зрошуватися, і 7 часів прийде над тобою, доки пізнаєш, що Всевишній панує над людським царством і дає його кому хоче. А що було наказано залишити головний корінь дерева, це значить, що твоє царство залишиться тобі, коли ти визнаєш небесну владу. Тому, царю, нехай буде тобі до вподоби моя правда. Спокутуй твої гріхи правдою і твої беззаконня милосердям до бідних, щоб твій мир був довготривалим. Такий сон приснився Навуходоносору, і таке толкування цього сна сказав Даниїл. Цар понімав, що це була правда. Ну, десь, може, якісь сумніви були. Він розумів, тому що Даниїл був поважною людиною, дуже цар його цінував. Він бачив, що в ньому є Дух Святого Бога. І пройшов якийсь час, і серце потихеньку царя гордилось, він не прислухався до
поради Даниїла. Не прислухався до поради Даниїла. Спокутуй твої гріхи правдою, твій беззаконня милосердям до бідних, щоб твій мир був довготривалим. Оце він цього не зробив. А було от, 26 розділ читаємо. Коли минуло 12 місяців, ходячи по царських палатах у Вавилоні, цар сказав: чи не це величний Вавилон, який я побудував, як дім царства силою моєю, могутності на славу моєї величі? Отак він ходить і міркує в собі. Ну, це ніхто цього не чув. Він в своєму серці говорив, але чув Всевишній і не всепущий Бог. Чув ці слова. Не спів він ці слова сказати, як все сталося, те, що було йому сказано через Даниїла. І через Бог сказав ві сні йому. Непонятно, як він там був. Видно, десь була втрачена в нього свідомість. Він не понімав, що з ним робиться. Він був відлучений від людей, як вів травою, харчувався. І коли пройшли оці 7 часів, то його, як було і сказано, було повернуто назад на царство. І зачитаємо ще його слова, вже коли його повернути було на царство, це 4-й вірш. Тепер я, Навуходоносор, славлю, підношу і звеличую небесного царя, всі діла якого істинні, а шляхи праведні, який в силі покорити тих, що ходять гордо. Він зрозумів причину цих бід, розмірковуючи там, ну, видно, вже на останні часи, коли йому було повернено свідомість, він розмірковував, що ж таке сталося з ним, згадав слова Даниїла, який казав, що треба бі царю спокутувати гріхи, ну, каятися в гріхах своїх треба царю і робити оті добрі діла. Він згадав, ну, і він прославив Бога Небесного в кінці, прославив Бога. Прославив Бога. І царював більше всіх в Вавилонській імперії.